Или нет? Да, я думаю, що з цією політикою, яку проводить нинішня влада, вони збираються піднімати тарифи, але вже не в нинішній опалювальний сезон, а з нового. Тобто до цього у цьому опалювальному сезоні будуть закривати дірку в тарифах за рахунок коштів платників податків з державного бюджету. У бюджеті цього року майже 70 мільярдів гривень на субсидії і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Це взагалі катастрофа. Це фактично консервація бідності, тому що замість того, щоб людям дати безплатні кредити або за рахунок коштів державного бюджету вікна, двері поміняти, котельні, теплотраси поміняти, вони дають субсидії фактично власникам теплокомуненерго олігархам. І щороку, зверніть увагу, кількість грошей на субсидії збільшується. І це означає, що це дорога в нікуди. Тому ми наполягаємо... Кому-то в нікуди, а кому хто-то на там зарабатує? Да, не хто-то, а власники теплокомуненерго собі в кишеню заробляють фактично кошти українців. Тому ми пропонуємо радикально поміняти цю політику і спрямувати не менше 10% загальна потреба на енергомодернізацію більше 40 мільярдів гривень щороку. Там навіть, по-моєму, в мільярдах доларів оцінювали. Я ж говорю, щороку, да. Тому ми пропонуємо мінімум 10% від субсидій спрямувати на енергомодернізацію. Це дасть можливість знизити вартість тарифів. Ну і ключове – це збільшення видобутку власних енергоносіїв. Уряд має прийняти програму видобутку вугілля, для того, щоб видобувати власне вугілля, а не імпортне. Ми проголосували за нашою ініціативою, в парламенті проголосували і знизили до 6% рентну ставку на нові скважини глибиною більше 5 кілометрів, для того, щоб заохотити інвесторів, щоб ми більше видобували власного газу. Тому що власний газ, його собівартість 1500 гривень. Імпортний газ значно дорожче. До речі, коли обманюють, що ми там тривалий час не купуємо в Росії газу, це неправда. Тому що газ, який ми купуємо в Словакії, вона його стільки не видобуває. Це той же російський газ, коли ви подивитесь, Україна сьогодні переганяє транзит російського газу через Україну піковий за останні 20 років. Це, кстати, імпорт, який вирос із Європейського Союзу, і газ там теж посчитали рівносний. Тобто російський газ переганяє через Україну в Словакію, і ми там його купуємо. До речі, я хотів би привітати рішення Стокгольмського арбітражу по газовому контракту 2009 року Тимошенко Путіна кабальному, в результаті якого, якби ми програли Стокгольмський арбітраж, Україна була б вимушена заплатити 50 мільярдів доларів на виконання цього контракту. Дякуючи рішенню Стокгольмського арбітражу, 50 мільярдів доларів Україна платити не буде. Але має бути, безумовно, в першу чергу відповідальність за підписання цих антиукраїнських документів, які фактично грабували кожного українця. 5 мільярдів ми закупимо в цьому році? Той, який ми повинні по рішенню Стокгольма все-таки закупити, 5 мільярдів кубометрів. Безумовно. Тому що є там мінімальна норма, яку ми маємо купувати, але цей газовий контракт закінчує свою дію в 2019 році. Я дуже сподіваюся, що більше ні одна влада в Україні, як би не було прізвище прем'єра чи президента, ніколи не підписуватиме такі кабальні газові контракти, як це підписали Тимошенко Путін у 2009 році. То есть take or pay, значить, сказали take, будемо і take, і pay, і все вміємо. Ну, в будь-якому випадку, 19-й рік закінчується. Для того, щоб енергонезалежність – це складова національної безпеки країни. Тому що Росія всі роки диктувала умови Україні за рахунок газу. Тому для того, щоб бути незалежними, треба більше видобувати власного газу, власного вугілля, власного торфу на Чернігівщині, на Житомирщині, на Рівненщині, величезні поклади нашого торфу. Це робочі місця для тисяч українців, це енергетична незалежність країни і це здешевлення вартості житлово-комунальних послуг. От наша влада має спрямувати свою політику. На жаль, сьогодні ми цього не бачимо. Ми бачимо консервацію бідності через субсидії і енергозалежності, коли їдуть до МВФ і отримують наряди, як у колгоспі колись бригадіри у голови колгоспу отримали наряди. Раніше ми в московські ЦК їздили, отримали щербицькі наряди. Сьогодні Вашингтонський обком, МВФ їздять наряди. Так странно. Помните, хто говорив о том, що газу, собственно, добычи хватає, щоб покрити запрос населення повністю? Хто тільки не говорив. Сьогодні справді вистачає, тому що багато промислових підприємств модернізуються і знизили вартість споживання газу для промислових потреб. І зменшуються люди, зменшують споживання газу, тому що в них немає можливості платити по 7200 за 1000 кубів. До речі, щодо модернізації промисловості. Ми із моїм колегою Віктором Галасюком таки добилися. Хоча і президент, і уряд завжди приписують собі. Ми вдвічі два роки добивались підвищення зарплати, добились, вони пишуть, що це вони. Ми добилися, щоб зараз скасували податок на нове технологічне обладнання, для того, щоб модернізувати основні фонди. Президент розказує, це він. Зараз я добиваю, щоб зарплату підняти. Президент знову розказує, що
це він. Ну, хай розказують. Ну, побіди ж тисячу отців, да, ви да. знаєте. Слухайте, я про те хотів сказати. Хай розказують мені головне, щоб робилося. Чому? У нас дуже зношені основні фонди. Внаслідок цього велика енергозатратність і зростання собівартості продукції. І менше людям платять зарплату. А я хочу, щоб людям більше платили зарплату і менше платили за енергоносії. Тому ми добилися скасування податку на нове обладнання, для того, щоб максимально модернізувати, оскільки в наших виробників немає дешевих кредитів, то хоча б за рахунок скасування ПДВ, щоб вони дешевше купували обладнання і робили його сучасним, щоб ми були конкурентоздатними, щоб повернути назад українців в Україну.